А що це в тебе? Що це в тебе таке інтересне? Вона на палець вдівається? Так, да, це ще гра, типу на пальчики. А тебе є коробочка. А ти що їси? Я їм оце тут. Я не помню, як називається. Правий Ира, бок. Ира, тобі дають може? Ти з горячим. Ось там місце. Що тут є? Ні, що це за домик?
Я нашла непонятно. Я сама не знаю. Спасибо. А я картошечка. Ирусь, пробуй картошечку. Вам понравилось и сегодня? Да. Да, я.